Через потоп залишитися без житла ризикують і мешканці історичного будинку у Дніпрі. Нещодавно у них прорвало трубу. Вода текла кілька днів, і стіни столітньої будівлі почали розповзатися, тріщини уже і сантиметр завширшки. Люди звинувачують у цьому комунальників. Мовляв, вони не залатали трубу вчасно, але у комунальників є пояснення. Усіх вислухала Софія Богуцька. И вот здесь такого звука нет. Вот здесь вот находится полость, и внизу тоже. Мешканка старовинного будинку Світлана розповідає, як серед ночі почула тріск опорної стіни під шпалерами. Ми звикли, що все одно у нас трохи дрібежить как бы посуда, коли їде трамвай. Но це були не ті звуки. Це вот таке відчуття, що відходить стіна. Порядка полутора тижнів назад, дві, це вот були перші звуки, які ми услышали. Тобто ми наблюдали неділю і поняли, що ситуація становиться все хуже. Пан Олександр, який мешкає у цьому будинку вже 30 років, теж каже, що такого не пам'ятає. Стало сипаться кругом, это правда, не только здесь, а и вверху, и внизу. Я вот прохожу, и по всем площадкам это явно что-то происходит. Уже протягом наступних кількох днів тріщини з'явились у під'їздах на всіх поверхах. Ба більше, вони почали розширюватися. Товщина. І це ще, виходить, от він гуляє, тобто є запас. Мешканці кажуть, одразу запідозрили порив водогону, бо у під'їзді змокріла стіна. Викликали комунальників, але ті нічого не зробили. Ліквідовувати підтоплення почали лише за кілька днів. Когда приезжали первые разы службы водоканала, они эту проблему видели, говорили, что да, так быть не должно, но рити стали на четвертий или на п'ятий приїзд. У водоканалі на своє виправдання кажуть, що весь цей час вони шукали місце пориву. Це було пов'язано з тим, щоб не руйнувати земляне покриття вздовж цього будинку. Задача стояла максимально звузити і ліквідувати це пошкодження з мінімальним розриттям землі. Тим часом фахівці керівної компанії встановили на тріщини 4 спеціальні маячки. За ними щодня спостерігає і місцевий житель Андрій. Я не дивлюся на нього утром і вечором. Мені здається, що вони рухаються не отак, вони двигали, тобто вони відносно друг друга здвинулись отак. Комунальники ж стверджують, руху поки що не зафіксували, але вже думають над технічним обстеженням споруди. Попри те, що будинку вже 134 роки, проблемним він ніколи не був. Хоча б пройде місяць-два, подивитися, буде давати дому садку чи ні. Ви ж розумієте, зараз він стоїть, через якийсь час обратно почне тріщати. То сперва зараз понаблюдаємо. А потім будемо приймати рішення. А от фахівці Держслужби з надзвичайних ситуацій впевнені, загроза руйнування є, тож написали листа до міськради із проханням негайно відреагувати. В житловій будинку, як в внутрішніх, так і зовнішніх стінах, були наявні тріщини шириною розкриття місцями до 12 мм. Внаслідок підтоплення житлового будинку. Просять міську владу організувати інспекцію і мешканці старовинної будівлі. Адже бояться, що без робіт і зміцнення їхнє житло стане аварійним. Мені дуже страшно за себе, за життя своєї сім'ї, свого дитину. Софія Богуцька, Ярослав Шейко, програма «Вікна», СТБ.